любите таємниці та розслідування? Відповідь зрозуміла. Хто ж цього не любить? Це ж пригода! Ти знав, що наша природа – це справжня пригода, довжиною в багато мільйонів років. Як? А ось як! Подумаємо, що таке для нас пригода. Сьогодні ми школярі, але була в нас одна пригода, коли ми були майже студенти. Студенти географічного факультету сиділи не в класі, а в аудиторії та вивчали викопні експонати. Сталося так, що нас, телевітамінок, запросив у гості справжній кандидат наук. З собою ми взяли енциклопедію та загадковий камінець для того, щоб дослідити, що ж це таке. Читаючи книжку, ми занурились у давній світ, де в океанах плавали дивовижні істоти, а по суходолу ходили дейнотерії та мамонти. Сьогодні день незвичний, і ми прийшли в музей. Музей геологічний, гостинний до дітей. У ньому нам розкажуть, що деколи знайшли, де були перші квіти, де жили давні риби, де мамонти гуляли, і з ким вони дружили. Покажуть дивні мушлі і відбитки трилобітів, і навіть давні бивні. Все-все дадуть порухати, все-все дадуть потримати, все-все дадуть понюхати. Там треба добре слухати і роздивлятись все. Коли чуємо слово «музей», уявляємо тишу та багато освітлених скляних вітрин. Якщо ти колекціонер, збираєш усілякі цікавинки, то неодмінно прийде час, коли зібрані матеріали перестануть вміщатися у твоєму домі. Таких колекцій, предметів, знайдених в природі або зроблених людиною, народжується музей – місце, куди можна прийти та подивитися на колекції, а також її вивчати та долучати нові експонати. Запам'ятай, музей – це ще і дім для наук. Тут зберігається та вивчається багато експонатів та історичних документів. Музейними колекціями завжди гордиться та країна, де вони знаходяться. У великих і малих музеях зберігають найрізноманітніші колекції – мистецькі, наукові, історичні, промислові, технічні, геологічні. В музей геології ми прийшли і щоб навчитись, і для того, щоб цікаво провести час та подивитись на те, що зазвичай бачимо тільки на сторінках книжок. Шановні дітки, ми зараз з вами підемо в геологічний музей для того, аби здійснити пригоду по історії розвитку Землі. Там ми з вами познайомимося з історією розвитку Землі, з історією розвитку життя на Землі від самих початків до появи первісної людини. Вау! Ходімо. Гаразд. Пішли. Іде. Геологічний музей розмістився на 5-му поверсі головного корпусу педагогічного університету. Як у кожного музею світу, в нього є своя історія та свій засновник і є, звичайно, найперший експонат. Йосип Михайлович Синко – справжній професор, викладач, який разом з найпершим зразком кальциту розпочав збір колекції найрізноманітніших мінералів. Геологічний музей починався з одного геологічного експонату. Місце його народження – Кременець. Там же колекція почала динамічно рости. Дивних місць на Тернопільщині багато, тому і з'являлись все нові і нові цікаві експонати. Колекція росла! А звідки взялися ці всі скам'янілі експонати? Багато мільйонів років тому світ був інакшим. Перед вами на картинці зображений динотерій. Запам'ятаєте? Динотерій. В чому його особливість? Особливість в тому, його, що на відміну від сучасних слонів, як бачите, він мав на нижній щелепі такі от відростки. Вважається, що ці відростки слугували динотерію для того,
Ну, напевно, що для того, для самооборони і для того, аби легше було здирати собі кору з дерев для харчування. А чи знаєш ти, що скелетів дейнотеріїв у світі знайдено усього 15? Така викопна тварина подібна до слона і мамонта, але з бивнями, направленими униз та без шерсті. 10 мільйонів років тому гуляла по луках під Гусятином, де його кістки та череп знайшли в 1963 році. Величезна тварина ледве-ледве помістилася би в твій шкільний клас. Ріст від 3 до 5 метрів, довжина 7 метрів. Що таємниці давнього минулого розгадують геологи, палеонтологи, географи та палеографи. Історію геологічного минулого вивчають геологи, правильно, і вивчають палеонтологи. Палеонтологи – це вчені, науковці, котрі займаються вивченням скам'янілих решток органічного світу і на основі того відтворюють палеографічні умови минулого, тобто ті обстановки минулого, палеоландшафти, які існували в різні геологічні епохи. Про що можуть розповісти нам таємничі камінчики? Таємничі камінчики, як ми їх називаємо, в побуті, можуть нам розповісти дуже багато і багато-багато цікавого. Ми з вами зараз спробуємо ознайомитися з деякими скам'янілостями, з рештками органічного світу, з рослинними і тваринними організмами, які жили в далекі і далекі геологічні епохи. Забігаючи наперед, скажу вам, що найдавніші скам'янілі рештки рослинного і тваринного населення, котрі населяли нашу планету, в нашому музеї, вік яких сягає 420-450 мільйонів років. А наймолодшими скам'янілими рештками органічного світу, які представлені в нашому музеї, є органічні рештки, вік яких сягає всього-навсього 25 мільйонів років. Зараз ви в руках тримаєте, кожен із вас має зуб мамонта, тієї тварини, яка зображена на картинці. В даному випадку, дивіться, давайте ми його ближче розглянемо. Це один зуб мамонта. Так, це його корені, а це жувальна поверхня. Жувальна поверхня. Особливість цих зубів в тому, що вони складалися з таких от пластинок, бачите, для того, щоб пережовувати траву, котру він міг видобути з-під снігу. Так, тримайте зуб. Що ми з вами? Тяжко. Подобаємося? Зуб акули. Так, це зуб акули. Зуб акули мегалодон знайдений під Хмельницьким. Він такий блискучий, що здається, акула його щойно втротила. Але, дослідивши розміри тварини, вчені стверджують, що плавати вона могла тільки в дуже глибоких водах. Так яка акула втратила свій зуб в мілких та теплих водах Сарматського моря. Скам'янілі дерева, унікальні мінерали та зразок корисних копалин – усе надзвичайно цікаво і таємно. Навіть відповідь відшукали. Камінчик – це скам'янілий ортозлис, давній молюск, який мав симпатичну мушлю. Великий. Бачите, а взагалі ортозлиси досягали розмірів приблизно до 1 метра. У музеї ми познайомились ще з одним представником давньої морської фауни – трилобітом. Скам'янілі ракоподібні трилобіти довжиною 3-10 см, а є знахідки довжиною 50 см. Видно навіть скам'янілі очка. Всі ці трилобіти, котрі в нас представлені в колекції, мають вік приблизно 420 мільйонів років тому. Нагадаю вам, що найдавніші породи в межах Тернопільської області, які можна знайти і можна побачити, знаходяться у каньйонній частині Дністра. А якщо літом на канікулах спробувати відшукати древніх тваринок самому, все це стає можливим саме для нас, тих, кому пощастило жити на дні давнього теплого Сарматського моря на Тернопільщині. Саме тут, в каньйоні річки Дністер, в ярах та на давньому найбільшому рифі України, в подільських товтрах люди постійно знаходять свідчення давнього життя.
Колись над нашим краєм колихало тепле Сарматське море. Декілька разів вода наступала на суходіл, декілька разів відступала. Пам'ять про це залишилася в пластах та розтинах, які можна побачити в унікальних місцях Дністровського каньйону у геологічних стінах. Таких стінок, де шари гірської породи пробиваються на сотні метрів вниз, в світі не більше 2-3. Доступ до них дає відповіді на багато питань з історії Землі. У відслоненнях можна знайти ці найдавніші породи, які належать до силурійських відходів. В цих же ж породах можна знайти скам'янілі рештки багатьох організмів, морських організмів, а також рослинних організмів. От видно його хвіст, шерсть. Бачите? А вон він повністю, дивіться. Бачите, воно як голова? А це його голова, так. Це його тіло. Так. Очка його. Ось це ще таке? Так само, фрагментик його тіла. Якого маленького розміру? Це його повністю вся голова, бачите? Я б теж так хотіла шукати скам'янілості. Це ж заняття тільки для дорослих. Але і ми можемо долучитися до розгадки таємниць минулого. Так, перший скелет іхтіонозавра довжиною 5 метрів знайшла 11-річна дівчинка по імені Мері Енін. Був літній день 1811 року, коли Мері Енінг, 11-річна дівчина, знайшла скелет невідомої тварини довжиною 5 метрів. Щодня виходила вона з молодшим братом на морське узбережжя, шукаючи скам'янілих молюсків – амонітів. Але ця 5-метрова знахідка стала світовою сенсацією. Це був морський динозавр іхтіозавр. В 25 років Мері відшукала першого плезеозавра – морську викопну тварину з довжелезною шиєю, а ще літаючого ящера – диморфона. Весь світ переконався, доісторичне життя було наповнене найрізноманітнішими живими істотами. Найважливіші події в історії розвитку життя на Землі. Найзнаменніші події. Вони в порядку, в хронологічному порядку зображені по цілому зараз. Поява перших морських організмів, поява перших рослинних організмів. Потім далі типові ландшафти, які були характерні для того чи іншого періоду. А в геохронологічній таблиці, от вона, зафіксована вся історія розвитку Землі, історія зародження і розвитку органічного світу. У музеї знахідки класифікують ось по такій шкалі. Тут зазначені геологічні епохи, відрізки часу, які вимірюються мільйонами років. Геохронологічна таблиця, чому так називається? Гео – це Земля, хронос – це послідовність так, якихось подій. Тобто це послідовність розвитку історії нашої Землі. Але чому позначено англійським буквами? Це латинські літери дозволяють всім науковцям з різних країн розумітися між собою. Бо якщо б ми кожен на своїй мові позначали той чи інший період, то, звичайно, було б дуже складно порозумітися всім. А тепер задумаємось, чи це все можна знайти в мережі інтернет, якщо не звертати уваги на світ, що тебе оточує? Чи можливо буде відкриття подібних музеїв? Погодься, програма «Телевітамінки» завжди там не пригода, завжди там.